всім залишатись на своїх місцях. У різних країнах світу евакуації додому очікують понад 11 тисяч українців. Але у МЗС закликають наших співвітчизників, які мають фінансову можливість проживати в інших країнах, залишатись там, де вони перебувають. Очільник міністерства Дмитро Кулеба зазначив, що цей варіант буде безпечнішим, в тому числі й для самих мандрівників. Однак з початку введення карантину до України повернулися вже 144 тисячі людей. За останньою інформацією МЗС, від коронавірусу за кордоном лікуються 30 наших громадян. 8 людей вже побороли вірус, 4 померли. Подорож – це наражання себе на небезпеку. Ви не можете здійснити довготривалий переїзд, не торкаючись поверхонь, не спілкуючись з людьми, і ви ніколи не знаєте, де у вас буде ризик зараження. Тому, будь ласка, зараз критичний період. Найближчі тижні будуть визначальними. І з міркування вашої ж безпеки, бажано, щоб ви ці тижні побули там, де ви знаходитеся,